Всім привіт! Мене звати Варя і я книжкова блогерка. Сьогодні буде доволі нестандартне відео для мого каналу, тому що сьогодні я буду знімати книжкове АСМР. Я побачила такий формат роликів на американському ютубі і вирішила, що також можу спробувати щось подібне зняти. І сподіваюся, що вам таке сподобається. Для тих, хто не знає, АСМР – це такий формат роликів, який допомагає або заснути, або розслабитися просто. І сьогодні ми з вами будемо розглядати і читати перший розділ з доволі популярної книжки, а саме з книжки Залізне полум'я. Перша частина цієї книги, яка називається «Четверте крило», вона в свій час побила просто всі рекорди в соцмережах. Видавництво КСД її видало. І відео про першу частину, про четверте крило, ви можете подивитися на моєму каналі. Десь тут зараз з'явиться посилання. Ну, а сьогодні ми почнемо з вами читати другу частину, яка називається Залізне полум'я. Залізне полум'я. Залізне полум'я. Ось такі тут дракончики всюди намальовані. Тут написано «Спалив все вщент, спалив все вщент, спалив все вщент». І написано Ребека Ярос, це авторка і видавництво КСД. Виглядає книжка взагалі дуже-дуже гарно. Вона така золотистого кольору. Ось, дуже гарна. Також в неї кольоровий чорний зріз. Ось. Сама по собі вона дуже велика, товста. Вона, я не знаю, мені здається, більше кілограма навіть важить. В ній приблизно 800 сторінок, і плюс вона такого нестандартного для книжки розміру більшого. Тому не знаю, скільки мені знадобиться для того, щоб її прочитати. Ось. До речі, не дивлячись на те, що в неї дуже гарне оформлення таке, але ось ззаду вона в мене почала трошки облазити. Можливо, в когось також є така проблема, то напишіть про це в коментарях, щоб я знала, що я не одна така. Дракончик, такий тут дракончик. Ось, сьогодні ми з вами прочитаємо тільки перший розділ. Також тут є ось така от закладинка. І давайте подивимося, що ж у нас тут всередині. У нас тут ще є ось така от карта. Карта ось цього світу, про який написана ця книжка якраз таки.
перший розділ. До речі, тримати книжку в руках дійсно важко, тому що вона прям важка. Але я думаю, ми вже можемо почати читати. Так. Революція смакує на диво солодко. Я дивлюся на поверхню потрісканого дерев'яного столу у величезній і повсякчас метушливій кухні у фортеці Аредія і розглядаю свого старшого брата, уминаючи медове печиво, яке він поклав переді мною на тарілці, і яке зараза смачне. Таке справді смачне. Можливо, воно так мені смакує через те, що я 3 дні не мала й крихти в роті, бо якась геть немифічна істота встромила в мій бік отруєний клинок, намагаючись мене вбити. І я не вижила б від цієї отрути, якби не Бреннан, який не перестав всміхатися, поки ж я жую своє печиво. Цей досвід можна описати як найбільший сюр, який мені доводилося бачити в житті. І тепер Бреннан живий, а Венійни темні володарі, що, як я думала, існують лише в казках, цілком справжні. Ще раз, Бреннан живий. Аредія досі стоїть, навіть будучи спаленою після Тарійського повстання 6 років тому. А Бреннан живий. І ще в мене новий шрам на животі у 3 пальці, але я не померла. А Бреннан, він живий. Добре печиво, правда, запитує він, хапаючи одне для себе з тарілки, що стоїть на столі між нами. Трохи нагадує те, який пік наш кухар у Калтирі, пам'ятаєш? Я жую і дивлюся на нього. Просто він такий. Він. Водночас мій брат має інакший вигляд, ніж я пам'ятала. Його темно-руді короткі кучері стирчать вгору, замість того, щоб спадати хвилями на чоло. У рисах його обличчя не лишилося ані сліду лагідності, і тепер вже помітні дрібні зморшки в куточках очей. Але ця посмішка і, власне, очі – це таки справді він. І ще ця його умова. Я маю щось з'їсти, перш ніж він відведе мене до моїх драконів. Це найтиповіший Бреннан, якого тільки можна уявити. Не те, щоб Тернові потрібні були чиїсь дозволи, а це означає: я теж вважаю, що тобі варто поїсти. Низький, набунтючений голос дракона проникає в мою голову. Так, відповідаю йому майже чемно, але подумки намагаюся сягнути Андарни. У цей час заходить хтось із кухонних працівників, вітаючись короткою усмішкою з Бреннаном. Андарна не відповідає, хоч я й відчуваю проблиски нашого зв'язку, але він вже не такий золотий, як її луска. Мені не зовсім вдається це уявити, але я й досі перебуваю в легкому ступорі. Андарна, що не дивно, знову спить, витративши всю свою енергію на зупинку часу. Та й після всього, що трапилося в резоні, їй, певно, доведеться проспати ще цілий тиждень, якщо не більше. Ти якась мовчазна. Бреннан нахиляє голову вбік, як він це завжди робить, коли обдумує якесь питання. Ледве промовила кілька слів. Це трохи дивно. Дивно – це дивитися, як я їм, відказую, проковтуючи черговий шматок. Мій голос досі злегка хрипить. І що з того? Він безсоромно знизує плечима і сміється, демонструючи ямочки на щоці. Єдине, що в ньому лишилося від хлопчика. Ще кілька днів тому я був майже переконаний, що вже ніколи не побачу, як ти, взагалі робиш будь-що. Він відкушує великий шматок печива. Апетит, здається, у Бреннана не змінився, що мене несподівано тішить. І, до речі, прошу за те, що тебе відновив. Вважається дарунок на 21-й день народження. Дякую. Так і є. Я проспала свій день народження. І більш ніж впевнена, що моє перебування на межі смерті сталося достатньо драматичним усім у цьому замку чи будинку, чи як його там називають. У кухню заходить двоюрідний брат Ксейдена Бодхі. Він вбраний у формений одяг, рука підвишена на перев'язі, а щойно підстрижені чорні кучері хмаринкою здіймаються над головою. Підполковнику Айзерай звертається Бодхі, передаючи Бреннанові скручений совій з посланням. Щойно надійшло з Басгіаду. Вершник-посланець залишиться тут до вечора, якщо захочеш відповісти. Бодхі всміхається до мене, і я знову вражена тим, наскільки він схожий на Ксейдена. Кивнувши моєму братові, він розвертається, щоб піти геть. З Басгіаду, черговий вершник. Скільки їх там взагалі? Наскільки масштабною є ця революція? Питання виникають в голові швидше, ніж я можу віднайти потрібні слова і поворушити язику. Почекай, ти що, підполковник? І що за Айзерай, запитую? Так, бо це, власне, найважливіші запитання. Довелося змінити прізвище зі зрозумілих причин. Він кидає на мене погляд і, ламаючи синю зручеву печатку, розгортає послання. Ти будеш здивована, як можна швидко отримати підвищення, коли всі навколо постійно
помирають, каже він. Потім читає листа і, матюкаючись, запихає його до кишені. Мені терміново треба на зустріч з асамблеєю. А ти доїдай печиво і за півгодини зустрінемося в холі. Проведу тебе до твоїх драконів. Від усмішки старшого братика не лишилося й сліду. Він вмить перетворився на чоловіка, якого я ледь впізнаю, на офіцера, якого я не знаю. Бреннан також може бути незнайомцем. Не чекаючи на мою відповідь, він відсовує скрипучого стільця і виходить із кухні. Сьорбаючи молоко, я дивлюся на порожнє місце навпроти, яке залишив брат. Покинутий стілець, наче чекаю, що Бреннан може будь-якої миті повернутися. Я на силу дожовую рештки печива і підводжу підборіддя, вирішивши більше ніколи не сидіти і не чекати на його повернення. Спираючись на край столу, встаю і слідом за Бреннаном виходжу з кухні в довгий коридор. Він, мабуть, дуже поспішав, бо вже й сліду його нема. Мудрований візерунчатий килим, виставлений уздовж широкого коридору з високими арками, приглушує мої кроки. Я підходжу до просторих і лискучих подвійних сходів із різьбленим поручем, що височають наді мною ще на 3, ні, на 4 поверхи. Я надто захопилася розгляданнями свого брата і не звертала уваги на все інше довкола. Але тепер з неприхованим захватом роздивляюся і вивчаю архітектуру цього величного місця. Кожен наступний рівень сходового майданчика дещо зміщений порівняно з попереднім. Ніби сходи обвивають ту саму скелю, у яку вбудована ця фортеця. Крізь десятки маленьких віконець єдиної оздоби стіни заввишки 5 поверхів над масивними вхідними дверима пробиваються ранкові промені. Здається, вони утворюють візерунок, але мені знадобилося поглянути здалеку, щоб побачити всю картину повністю. Бракує перспективи, і зараз це можливо вважати метафорою всього мого життя. Двоє охоронців пильнують кожен мій крок, але стоять нерухомо і не зупиняють мене, коли я приходжу повз. Принаймні, я тут не ув'язнена. Іду далі головним коридором фортеці, нарешті вловлюючи відголоси з якоїсь зали попереду, де прочинені одні з 2 великих пишно оздоблених дверей. Підходячи ближче, одразу впізнаю голос Бреннана, і від знайомого тембру мої груди стискаються. Це не спрацює, лунає його глибокий голос. Наступна пропозиція, будь ласка. Я проходжу крізь грандіозне фоє, не зазираючи у 2 інші крила ліворуч і праворуч від мене. Це місце вражає. Наполовину палац, наполовину будинок, але передусім фортеця. 6 років тому саме ці товсті кам'яні стіни вберегли її від, здавалося, неминучої руйнації. З того, що я читала, жодній армії не вдалося захопити маєток Ріорсонів навіть під час 3 облог, про які мені відомо. Камінь не горить, так казав мені Ксейден. Місто, яке тепер стало містечком, роками таємно відбудовувалося просто під носом у генерала Мелькрена. Тавра, магічні символи, якими позначено дітей страчених офіцерів-повстанців, якось маскують їхніх власників від сили печаті Мелькрена, коли ті перебувають у групу по 3 чи більше. Він не може побачити результату жодної битви, у якій вони беруть участь, тому ніколи не зміг побачити, як вони організовують бій. У маєтку Ріорсонів є речі, які нагадують мені про Баскіат. Військовий коледж, який я вважала своїм домом відтоді, як мою матір призначено його командувачкою. У нього схожі оборонні споруди, висічені скелі на схилі гори. Тут такий самий брук під ногами і подвійні сталеві вхідні двері. Але на цьому схожі закінчуються, бо на цих стінах справжнє мистецтво, а не стенди із погруддями героїв війни. І я майже впевнена, що над Бодхі та Імоджини, які стоять за прочиненими дверима, висить справжній Бороміліївський гобелен. Імоджин прикладає палець до губ і жестом запрошує приєднатися до них, показуючи на породнє місце між нею та Бодхі. Я займаю його, зауважуючи, що поки я приходила до пам'яті, Імоджин встигла пофарбувати непоголену частину своєї зачіски у яскраво-рожевий колір. Очевидно, вона почувається тут комфортно, як і Бодхі. А єдині ознаки їхньої участі у недавньому бою – це підв'язана рука Бодхі і розчистена губа Імоджин. Хтось має висловитися про те, що є очевидним. Позивається з дальнього кінця столу старший чоловік, який має орлиний ніс і пов'язку на одному оці. Стіл простягається майже вздовж усієї 2-поверхової зали. Порідлі пасма сивого волосся обрамлюють злегка засмагле обвітряне зморшкувате лице цього чоловіка, а його щоки звисають, як у антилопи гну. Сказавши своє, він відкидається на спинку крісла і кладе грубу руку на круглий живіт. За столом могли б легко розміститися 33 осіб, але зараз за ним сидять лише 5 вдягнених у чорні льодні куртки чоловіків. Усі вони вмостилися з одного краю стола та під таким кутом, що їм довелося повністю
нас, чого вони не роблять. Бреннан натомість підходить спереду, але він також не зможе нас побачити, не обертаючись. Коли моє серце денькає десь у горлі, я розумію, що необхідно зачекати деякий час, щоб звикнути до того, що Бреннан живий. Він чомусь лишився таким, яким я його пам'ятаю, проте водночас став якимось іншим. Але він є, живе, дихає і зараз пильно вдивляється в карту континенту на протяжній стіні. За величиною її можна порівняти хіба що тільки з картою в лекційному залі Баскіату. Перед картою, спираючись однією рукою на масивний стілець і дивлячись на своїх співрозмовників, за столом стоїть Ксейден. Вигляд у нього ні в року, навіть з усіма слідами від насипання у вигляді темних синців під очима. Його видовжене велицями обличчя, його темні очі, погляд, який зазвичай м'якший, зустрічаючись з моїм, його шрам над оком, що розсікає брову навпіл і закручений мерехтливий візерунок тавра, що закінчується біля лінії підборіддя. І, звісно, різьблені лінії його рота, які мені добре знайомі, усе разом робить Ксейдена фізично ідеальним для мене. І це я говорю лише про його обличчя. А тіло, воно хоч це здається неймовірним ще краще. І те, що він робить, коли тримає мене в обіймах, коли... Ні. Я хитаю головою, обриваючи свої думки на цьому місці. Ксейден може бути достопіса вродливим, сильним і смертоносним, що, власне кажучи, не обов'язково мало б мене заводити. Але я не можу довіряти йому, не можу вірити, що він каже правду про будь-що. І це дійсно болить, враховуючи те, як я безтямно в нього закохана. Закохана. І що це за очевидні речі, про які ви хочете сказати, майоре Ферріс? Запитує Ксейден максимально знудженим тоном. Це засідання асамблеї. Пошепки пояснює мені Бодгі. Для голосування потрібен кворум із 5 осіб. Усі 7 майже ніколи не бувають тут одночасно. А 4 голосами приймаються рішення. Я запам'ятовую цю інформацію на майбутнє. Чи дозволено нам слухати? Засідання відкриті для всіх охочих, так само пошепки відповідає Імоджен. І ми присутні на ньому, стоячи тут у проході, запитую. Так, відповідає Імоджен без будь-яких подальших пояснень. Повернутися – єдиний можливий вихід, промовляє далі Орлен Ніс. Інакше ми ризикуємо всім, що тут будуємо. Приїдуть пошукові патрулі, а вершників нам не вистачає. Важкувати вербувати нових, намагаючись залишатися непомітними, відповідає за столу мініатюрна жінка з лискучим чорним волоссям у темно-коричневому шкіряному вбранні. Коли вона дивиться на старшого чоловіка, у кутиках її прищурених очей з'являються зморшки. Не будемо відхилятися від головної теми, Тесо, каже Бреннан, почухуючи ніс. Ніс, як у нашого батька. Вони неймовірно схожі. Немає сенсу набирати нових людей, коли не маємо робочої кузні, щоб їх озброювати. Голос орлиного носа звучить голосніше за інші. І нам досі не вистачає горен, якщо ви не помітили. Що в нас із переговорами з Віконтом де Карусом? На чому ми застрягли? Запитує поважний чоловік спокійним, розкотистим голосом, посмикуючи срібну бороду смуглою рукою. Віконт де Карус у жодному з наварських записів роду з таким прізвищем немає. Наша аристократія навіть не має віконтів. Поки працюємо над дипломатичним рішенням, відповідає Бреннан. Там не може бути рішення. Декарус не пробачить образи, якої ти завдав йому минулого літа, говорить старша жінка з витисаною, наче бойова сокира фігурою. Вона затримує погляд на Ксейденові, пригладжуючи своє світле волосся, що спадає по обличчю до прямокутного гіпсового кольору підборіддя. Я вже казав, що Віконте не збирався нам його віддавати, відповідає Ксейден. Він колекціонує речі, а не торгує ними. Ну, торгуватись з нами він точно не збирається, відповідає вона, скорено поглядаючи. Особливо, якщо ти не готовий навіть подумати про його останню пропозицію. Він може сходу йти в сраку зі своєю пропозицією. Голос Ксейдена спокійний, але погляд різкий. І він із викликом дивиться на присутніх за столом, чи хтось наважиться йому заперечити. Ніби показуючи цим людям, що ті не варті його часу, він обходить масивне крісло, яке стоїть навпроти учасників дискусії, і вмощується в ньому, поклавши руки на оксамитові підлокотники та витягнувши свої довгі ноги. У позі людини, якій байдуже до всього на світі. Тиша, що западає в кімнаті, досить промовиста. В асамблеї цієї революції Ксейдена поважають так само, як і в Баскіаті. Я не знаю нікого з тих вершників, окрім Бреннана, однак мені зрозуміло, що Ксейденові в цій кімнаті належить найбільша влада, з огляду на те, як усі мовчать. Поки що. Нагадує мені Терн, наскільки зрозуміло, наскільки це можливо після сотні років перебування у статусі одного з найгрізніших бойових драконів на континенті. Скажи людям відвести тебе в долину, коли вони закінчать
зауважує Срібна Борода. І тоді все це було намарно. У мене скручує шлунок. Рік, ми аж так близько до програшу війни, про яку я нічого не знала ще кілька днів тому. Я вже сказав, що працюю над дипломатичним рішенням щодо Горин. Тон Бреннана стає різкішим. Ми так далеко відійшли від теми, що я вже не впевнений, чи це та сама нарада. Я голосую за те, щоб забрати Горну Баскіату, пропоную бойова сокира. Якщо ми так близько до програшу в цій війні, то іншого виходу немає. Ксейтин кидає Бреннану погляд, який я не можу розшифрувати. Вражений, я роблю глибокий вдих. Він, певно, знає мого брата краще за мене. І він його від мене приховував. З усіх секретів, які мав Ксейтин, це саме той, який я не можу потягнути. Цікаво, що б ти зробила із цими знаннями, якби він поділився ними, запитую Терн. Припинив носити логіку в емоційну суперечку. Складаю руки на грудях. Це, власне, серце не дозволяє моїй голові повністю пробачити Ксейдена. Ми вже розглядали цей варіант, зізнається Бреннан. Якщо ми заберемо ковальське приладдя, Баскіату, Навара не зможе поповнювати забезпечення на заставах. Незмірна кількість цивільних загине, якщо сфери там впадуть. Хто із вас хоче бути за це відповідальним? Панує тиша. Тоді ми згодні, каже Орлиний Ніс. Поки ми не в змозі забезпечувати ватаги, курсанти мають повернутися. О, це вони про нас, шепочу я. От чому ми стоїмо так, щоб нас не бачили. Бодхі киває. Ти якась напрочуд малослівна, Сурі, зауважує Бреннан, скеровуючи погляд на широкоплечу брюнетку з оливкового кольору шкірою та сріблястим пасмом у волосі. Вона сидить поруч і по-лисячому ворушить носом. Я підтримую те, щоб відправити їх назад, але не всіх. Двоє мають лишитися. Від недбалості в її голосі по моїй спині біжать мурахи. Масивний смарагдовий перстень на її руці висловлює промені світла, коли вона тарабанить кислявими пальцями по столу. 6 курсантів можуть брехати так само добре, як і 8. 8. Тобто Ксейтин, Гаррік, Бодхі, Моджин, троє таврованих, яких я ніколи не мала нагоди пізнати до того, як нас кинули в бій, і я. 8. Нудота наростає ніби припливом. Військові ігри. Ми мали б завершувати останні змагання цього року між крилами квадранта вершників у Баскіаті, а натомість вступили у смертельну битву з ворогом, якого ще минулого тижня вважала фольклорним персонажем. І тепер ми тут, у місці, якого не повинно існувати. Однак не всі. У горлі все стискається, і я починаю кліпати, щоб позбутися печіння в очах. Сулейл і Ліам не вижили. Ліам, небесноокий блондин, постає в пам'яті, і під ребрами прокидається біль. Його шалений сміх і блискавична усмішка, його відданість і доброта. Усе це щезло, його вже немає. І все це через те, що він обіцяв Ксейденові оберігати мене. Ми не можемо втратити жодного із цих 8 Сурі. Срібна Борода спирається на спинку стільця і, погойдуючись на задних ніжках, розглядає карту позаду Ксейдена. Що ти пропонуєш, Феліксе? Запитує Сурі. Відкрити власний військовий коледж і витрачати на нього весь вільний час. Більшість із них не закінчили навчання, вони не наразі ні до чого. Ніби хтось із вас має право вирішувати, чи ми повернемося, перериває Ксейден, привертаючи до себе увагу присутніх. Ми розглянемо пораду асамблеї, але це буде однаково тільки порада. Ми не можемо дозволити собі ризикувати своїм життям, заперечує Сурі. Моє життя важить не більше, ніж життя кожного з них. Ксейден показує в наш бік. Очі Бреннана розплющуються ширше, коли зустрічаються з моїми. Усі голови в кімнаті повертаються в наш бік, і коли майже всі очі, примружуючись, дивляться на мене, я борюся з інстинктивним відрухом, щоб не відступити. Кого вони бачать? Тонку Ліліт чи сестру Бреннана? Я зводжу підборіддя, бо та, хоч і не відчуваю себе ні тою, ні іншою. Не кожного, каже Сурі, дивлячись просто на мене. Ауч! Як ви могли там стояти і дозволити їй підслухати розмову асамблеї? Якщо ви не хотіли, щоб вона почула, варто було зачинити двері, відповідає Бодхі, заходячи в кімнату. Їй не можна довіряти. Гнів забарвив її щоки, але те, що спалахнуло в очах Сурі, це страх. Ксейден вже взяв на себе відповідальність за неї, і Моджин робить крок у бік, стаючи ближче до мене. Яким би це не було диким звичаєм, але нічого не вдієш. Мій погляд падає на Ксейдена, про що вона в біса говорить. Я досі не розумію цього рішення, додає Орлиний Ніс. А воно було простим. Вона вартує десятка таких, як я, каже Ксейден. Його палкого погляду мені перехоплює дух. Якби я не знала правди, то подумала б, що він зараз говорить цілком відверто. І я не лише про її печать. Я б і так розповів їй усе, що тут обговорювалося, тому відчинені двері, сумнівна дія. Іскра надії спалахнула в моїх грудях. Можливо, він справді покінчив із таємницями. Вона, донька пані
каже бойова сокира, а в її голосі виразно чується розчарування. А я син пані генерала Сорнкейла, нагадує Бреннан. Тільки ти достатньо вже довів свою відданість за останні 6 років, кричить бойова сокира. А вона – ні. Моя шия палає від гніву, який підступає до обличчя. Вони говорять так, ніби мене тут немає. Вона воювала на нашому боці під Ресоною, бот її підвищує голос і помітно напружується. Її потрібно взяти під варту. Обличчя Сулі рум'яніє, вона відштовхується від столу і встає, метнувши погляд на сріблясті пасмо і моїй косі. Вона може знищити нас усіх тим, що знає. Підтримує, додає до сказаного орлиний ніс із неприхованою ненавистю до мене. Вона надто небезпечна, щоб тримати її на волі. М'язи мого шлунка скорочуються, але я зберігаю незворушний вираз обличчя, як Сейден, який робив це безліч разів, і, виструнчившись, тримаю руки ближче до кинджалів у піхвах. Моє тіло може бути слабким, суглоби ненадійними, але мій приціл смертельно точний. Я ні за що не дозволю їм посадити мене тут у клітку. Оглядаючи кожного члена асамблеї, оцінюю, хто з них є найбільшою загрозою. Бреннан підводиться на повний зріст і виголошує. І це знаючи, що вона пов'язана з Терном, чиї узи з кожним вершником міцнішують, і чий попередній зв'язок був настільки сильним, що смертна Оліна ледь не вбила його, і усвідомлюючи ризики, що він помре, якщо помре вона, що через це життя Рюрсона пов'язана з її власним, він киває в бік Сейдена. Гіркий присмак розчарування тане на язиці. Це все, що є для нього, вразливе місце Ксейдена. Я один відповідаю за Вайлет. Голос Ксейдена стишується від злості. А якщо цього недостатньо, є не один, а навіть 2 дракони, які вже поручилися за її чесність. Так, уже досить. Вона стоїть просто тут взагалі-то, озиваюся я. І мене охоплює хвилююча втіха через кількість роззявлених від подиву ротів переді мною. Тож припиніть говорити про мене і спробуйте говорити зі мною. Коли кутики рота Ксейдена розтягуються, я безпомилково читаю у виразі його обличчя гордість. Чого ви від мене хочете? Запитую, йдучи всередину кімнати. Щоб пройшлася парапетом і довела свою сміливість, так це вже є. Чи щоб я зрадила своє королівство, захищаючи громадян Боромілеєю? Теж є. Хочете, щоб я зберігала його таємниці? Я вказую лівою рукою на Ксейдена. Є. Я зберегла кожну з них. Крім тієї, яка була справді важлива, Сурі підводить брову. Ми знаємо, як ти опинилася в Атибайні. Почуття провини забиває мені горло. Це не було, починає Ксейден, підводячись зі стільця. Це не її провина. Найближчий до нас чоловік із сивою бородою Фелікс встає, затуляючи мене, коли повертається до Сурі. Жоден першокурсник не здатен захиститися від життя спогадів, особливо від того, якого вважає своїм другом. Він повертається до мене лицем. Але мусиш знати, що зараз у Паскігаді в тебе є ще й вороги. Якщо ти повернешся, пам'ятай, що Аетос більше не буде твоїм другом. Він зробить усе можливе, щоб убити тебе за те, що ти бачила. Я знаю, слова поважніють у мене на язиці. Фелікс киває. Ми закінчили, каже Ксейден, дотискаючи поглядом спочатку Сурі, а потім орлиного носа. Їхні плечі опускаються на знак поразки. Уранці я сподіваюся отримати оновлення щодо Золі, каже Бреннан. Вважайте, що це засідання асамблеї відкладається. Члени ради посувають свої стільці ближче до столу і проходять повз нас трьох, коли ми поступаємося їм дорогою. І Моджен і Бод'є залишаються поруч зі мною. Згодом Ксейден прямує до виходу, але зупиняється навпроти мене. Ми йдемо в долину, зустрінемося там, коли закінчиш тут. Я піду з тобою зараз. Це останнє місце на континенті, де я хотіла б залишитися. Залишайся і поговори зі своїм братом, тихо каже він. Хто знає, коли ти ще матимеш таку можливість. Я кидаю погляд повз Бод'є на Бреннана, що стоїть посеред кімнати і чекає на мене. Бреннана, який завжди знаходив час, щоб допомогти мені обв'язати коліна, коли я була маленькою. Бреннана, який написав книгу, що допомогла мені вижити на першому курсі. Бреннана, за яким я так сумувала 6 років. І ти, підганяє мене Ксейден, ми не поїдемо без тебе. І не дозволимо асамблеї диктувати, що нам робити. Ми візьмо вирішимо, що буде далі. Від його тривалого погляду моє віроломне серце завмирає. Він виходить, і Бод'є з Моджен слідують за ним. Я залишаюся наодинці з братом, озброєна питаннями, що накопичилися за 6 років. Тут же в нас починається розділ другий. Ну, і на цьому ми наші сьогоднішні читання закінчуємо. Я сподіваюся, що це відео допомогло вам або заснути, або розслабитися. Пишіть в коментарях, чи вам сподобався такий формат відео. Якщо так, то буду знімати і інші частини з іншими книжками, можливо.
Не забувайте, що ви також можете фінансово підтримати цей канал за посиланнями в описі під цим відео. Я буду